Довго дуже держала, довго себе держала. Уже, мабуть, на пенсії є. Оцей Олексенко, він вибився. Оцей Олексенко, він її володів, він казав, що він десь, каже, під забором. Не може бути такого. Не під забором він помер. Через те, що вона мені казала, що він як пішов із дому, то він дійшов до Києва і там із якимсь... Ну, таким самим, як він, спарувалися, і вони ходили по Україні. Понімаєте? Він ще похований так, не може, тут. Може, він ото і казав, що під забором. Десь, може, не тут. Ну, десь, так, а потім він може знати. Ну, я не знаю. У нього ще мама тоді жила. Ну, тут вони жили, оце, де я вам кажу. Зараз там, зараз він не буде. А він, в нього пам'ять хороша, Володі, він, жаль, загинув. Вона робила на комутаторі. Мама. Угу. Ну, і він розвинутий, він же музикальний. І при чому він музикальний? Сам він же музику викладав. У неї їх два було, Олекса і ще один, вони одрісних. Батьки були, мати в них була одна. І вона, очевидно, із Гащенки. Ага, біля базару, по-моєму. Я знаю це місце. От. А може, Володі жінка щось має? Вона ж, мама доживала, по-моєму, там його. Я не знаю. Я не знаю. Він, ще той Володя, він же женився разів 10. Так. Я не знаю, про яку та жінку. Та він там у Приму. Ото послідня, а тут, так. Я пішла. А, ну, жив? А де він жив тут? Ви, ну, я вам кажу. На Яраху тут, де дума. Красний Яр. Він не... Та, Володь, ти не туди, Юра. Вітю, не туди розходимо. Чого не туди? Ось де зараз Хлібняк живе. Ну, ну. За ним фартал униз. Ну, Кожушко вулиці. Так. Саме з краю жив дума. Mm. Тоді Дем'яненчиха Галькась зараз живе. Ну, туди ж, по Красному Яру. Та куди ж ти показуєш? Я вгору до Хлібняка. Ну, до совхозу. Да, а ти показуєш на Яру. І якщо брати від, від Хлібняка і до Думи, то він оце жив ближче до Хлібняка, за Хлібняком зразу. Може, коли покажете сьогодні? Їхнє містина, воно там заросло. Та, я тут тепер не дійду. У нас машина є, якщо що. Я можу покажу. Мене... А родичі, до речі, залишились від нього, племенники чи онуки? Ні. Нікого не було. Ось сказали, що був у нього Михайло якийсь родич. Оце Олекса. Олексина мати, оце була якась родичка. Да, він бо вона мені про нього розповіла. Вона давно померла. Так, звісно. Він у 33-му році помер. А скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте, де його могила? Та хіба ж він тут помер? І не тут помер. А де він? Ну, він пішов, він із... Та, не, ні. Він пішов із дому. Він же сліпий, йому віспа вигіла очі. І в Києві він зустрівся з таким самим, як сам, і вони ходили по Україні. Він більше сюди не вернувся. А у нас інформація інша, що він допомагає. А в мене оце родичка, то оце таке. А в якому році він пішов звідси? Я не знаю. Я не знаю, в яким. Я сама не тутешня. Я тут з 54-го року. Я просто був тут, скажімо, десь 2000... Ні, 94-й рік. І я знаю людину, яка показувала на старому цвинтарі. Він приблизно не знав, я ну, і просто провозив на машині, розказав, десь от, приблизно вона, тут поховали. Вона вже доглядала могилу свого родича. Це таке питання. А мені здається, це 33-й рік, це була страшна. Люди, і люди старалися якось вижити. І він пішов, пішов. Із дому пішов, із дому пішов. З кимось, може, з товаришем. І він пішов, щоб вижити просто, бо тут неможливо. А ви оцього Михайла, його родича, не бачили? Я нікого не знаю. Я знаю оцю жінщину тільки. І все, більше. Ну, оце, Олексі мати. Було десь, ага. Мені було 5 років, а йому десь 76-8. Вона на комутаторі. Той час. Я пам'ятаю, в дитинську пам'ять вилізалося. Батько мене за руку завів, і бандура висіла на стіні. І він як заграв, як заспівав, і там не видно. Ну, це ж вже ж його, чи син, чи племінник, хтось із них був. А як там слова була? Там? Ой, там далі видно, куди чи не може. Те, що вона мені розказала, я вам розповіла. От такі були там слухи, що співав чи проказував? Дочка Кучера Кучеренка вийшла заміж у Слобідку.
Я вам кажу, що я сама тут із 54-го. А ковза у нього чорна була чи біла, не пам'ятаю? Чорня, по-моєму. Я 5 років на Ковалівці робив, а тоді в 61-му сюди оце мене взяли. Ну я ж дитина був 5 років. Тоді ж бачу, тоді я сюди вийшла заміж, а мене не взяли в школу, кажуть, місця нема. Два електрогенератори. Ну тоді ж була комуністична партія. І до часу ночі гнали світ. Тоді можна було знайти десь захист. А я до батька прийшов. Я поїхала в райком партії, дуже вже беременна, розказала все. Все, я вже в університеті на 4-му курсі, мені потрібна справка про те, або що я практику пройшла, або що я роблю, а мене не беруть сюди. То поки я приїхала із Красного Кута, те хрупша до свекрухи прийшла, нехай вона прийде. Я прийшла, сидить і директор, той самий, і кулачок, той самий, що ви кажете. І кажуть мені, вам хватить 8 годин? А я до них ходила, казала, дайте мені 2 години мені дати. Хоч мови, хоч літератури. Щоб у мене не перервався стаж. Бо я із учительського тоді, як вони мене взяли 2 години, в маслозаводі робила. Молочарка була, молоко приймала. Уже перервався. І зараз там люди такі... Вам хватить 8 годин? Я вас скажу, 2 годинки просила. І ви мене заставили їхати в райкомпартії. В природі. Тепер нікому ніхто не може. А ви кажете, що у вас були такі якісь спогади, чи що, що ви держали, да? Чи що якісь про Гащенка, чи ні? Та це теж збирали документи. Ну були ж, я ж була в отій родички, в Олексихі. Ага. Вона ж мені оце розказувала. Все. Була й така стара, така темна, ну, фотографія, ну видно, то, що там людина була. Ну, це ж, да, ну, це ж було 25 років тому назад. Я ж вам кажу, що я держала його, оце держала. А куди його послати, куди, де його діть, я не знала. Та тоді воно і не було такого. Це ж подивіться, коли ви підняли, скільки років пройшло. У 94-му хтось Петрович зайнявся. А то тільки фотографія була чи ще щось було там? Ну а що у неї було? Нічого не було. Вона далека родичка, та жінка була. Та вона, мабуть, племінниця була, так Володя тоді говорив.